Добрый день. Добрый. Скажите, представьтесь, скажем так. Мой позывной Леший. Я представляю громадське формування спецназ України, яке проводить військові вишколи по підготовці громадян України до захисту своєї батьківщини. Ці вишколи проводять відставні бійці різних спеціальних підрозділів, зокрема фахівці зі спеціальної розвідки, штурмового альпінізму, з антитерору та інших військових спеціальних дисциплін. Наше громадське формування діє в найбільших обласних центрах України, таких як Київ, Львів, Одеса, Харків. Ну, наразі планується вишкіл у Полтаві. Коли в Полтаві планується? 5 і 6 серпня. Ви кого-то приглашаєте? Вересня. Ми запрошуємо усіх бажаючих, молодих громадян України, віком від 18 років, які бажають більше дізнатися про військову справу та отримати елементарні навички у спеціальній підготовці. Скажіть, психологічна якась підготовка у вас є? Так, буде елемент висотно-штурмової підготовки. Це, зокрема, спуск з допомогою троса з будівель, який загартовує морально-вольові якості людини. Понятно. Спасибо большое.